коли мені потрібні були фінанси, ти знаєте, сало візьмеш, водки візьмеш, ще щось візьмеш, їдеш ти і випиваєш. А на що це робити? На що робити? І сидить там якийсь шнурок, тобто робітник, і диктує тобі, що робити. Ну не повинно так бути. Вони фінанси повинні, от два керівника, вони несуть відповідальність перед вами і всі ви разом несете перед людьми. Проблеми де? В Києві, да, є Київ, як місто Київ, але не як держава. А як фінанси будуть в регіонах і там будуть вирішуватися проблеми, то всі регіони будуть поліпшувати життя, буде підніматися рівень життя. Буде Україна!